Як Юлія Тимошенко насправді потрапила в політику? Чому вона так і не стала президентом? І як одна людина може домовитися про співпрацю і з Путіним, і з МВФ, і з Ющенком, і навіть з Януковичем? Ну і багато чого ще цікавого про просто уособлення української політики Юлію Тимошенко. Я провів голосування у спільноті, і ви обрали наступним відео ролик саме про Тимошенко. Хоч десь вона виграла вибори. Але це і не дивно, адже особистість настільки важлива, що, мабуть, навіть парочку президентів з наших минулих розборів просто меркне на її тлі. Напевно, довше і ефектніше в українській політиці ніхто не тримався. Тому буде сьогодні дуже багато важливих і цікавих, а головне перевірених фактів. А то я натрапив тут на кілька роликів про неї і жахнувся тому, що люди просто розповідають елементарні речі неправильно. Але перед цим хочу подякувати своїм спонсорам каналу. Ви теж можете приєднатися до цього списочку, а за це натомість отримаєте ранній вихід відео, а також доступ до закритого телеграм-чату. Ну а якщо хочете зробити одноразовий внесок у розвиток каналу, то можете просто замовити ось таку ось футболочку або інші. Там є кілька різних варіантів в описі під відео. І отримаєте натомість не просто моє спасибі, а ще й щось більш утилітарне. Ну гаразд, досить затягувати і давайте вже нарешті починати. Різні цікавості з біографією Тимошенко починаються відразу ж. Усе, звісно, за прикладом Порошенка, ну або точніше у Порошенка за прикладом Тимошенка. Тут теж у розмові про ранні роки життя і батьків виникають єврейські корені, які наш кандидат на розбір нібито приховав. Порошенка називають вальцманом, хоча адекватних цьому свідчень немає. А Тимошенко нібито за народженням, тобто за батьком, не Григян, а Капітельман. Взагалі це непоганий такий певний діагноз нашому суспільству. Принаймні суспільству нульових 90-х і тим паче радянського минулого. Копатися в тому, хто єврей, а хто ні, який взагалі сенс? Ну хтось дасть відповідь, а навіщо політики самі приховують, що вони євреї і вигадують собі фейкові біографії? Ну напевно тому, що в країні процвітав побутовий антисемітизм. Зараз у нас президент взагалі не прихований єврей. І мені здається, що нарешті перестало це викликати стільки запитань. У будь-якому разі проблеми з біографією Тимошенко відразу видно. Якщо з прізвищем розібратися непросто, то і зрештою її ранніх років теж. Юлія Володимирівна Григян народилася 27 листопада 1960 року в Дніпропетровську. Вона не дуже любить згадувати про своє дитинство. Відомо, що вона виховувалася без батька, а на одну зарплатню матері надто не розживешся. Це офіційна така версія. В одній з її біографій, замовлених у авторів на аутсорс для демонстрації свого іміджу та передвиборчого піару, написано, що в них у сім'ї не було з чого зробити навіть фіранки на вікна. І мама Юлії шила їх із шматків тканини, які були вдома. Якщо чесно, настільки серйозну бідність мені складно навіть уявити. Пахне просто якоюсь прохолодною історією. Ну а тим паче починаєш сприймати критично всю інформацію офіційну із біографії Тимошенко – після того, як у 2009 році на її офіційному сайті та блозі, який за її ж заявами вести мала вона сама, було написано, що вона влаштовувала бійки з братами і сестрами за те, хто перший відкриє поштовий конверт. Ось тільки в неї не було ні братів, ні сестер. Вона була одна в сім'ї. Ну, може тоді це були двоюрідні? Ну, ні. У Тимошенко тільки одна двоюрідна сестра, і та була молодша її на 12 років. Тобто у деяких біографіях самої Тимошенко, навіть офіційних, можна побачити неправду. І це все ми обговорюємо тому, що якщо людина відкрита та чесна, то таких темних, ну або білих плям у її біографії, тим паче ранній, бути просто не може. Брехня і спроби сподобатися масовому електорату, який живе в тотальній бідності, як нібито жила і сама Тимошенко, це все не вселяє довіру до її персони зовсім. Ну давайте рухатися далі, будемо якось розбиратися в цих дібрях. Тимошенко отримала своє прізвище від чоловіка після весілля. Чоловіка вона теж зустріла по-книжковому красиво, як і по-книжковому бідно вона й жила. Нібито її майбутній чоловік Сашко просто подзвонив їй телефоном, випадково потрапив не туди. Вони розговорилися і вирішили зустрітися. Так все у них і закрутилося. І треба сказати, досить вдало, адже Олександр для Юлії Володимирівни був просто подарунком долі. У цей момент вона навчалася в Дніпропетровському університеті, і якою була її доля далі без цього знайомства, не ясно.
Адже зустріла вона не просто хлопчика, а сина в ті роки голови Кіровського райвинкому Дніпропетровська. Тобто батько Сашка був головою цілого району міста-мільйонника. Я думаю, говорити про те, що лихі часи для Тимошенко і її родини, скоріш за все, закінчилися не варто. Хоча є така історія в одній з її біографій, що її чоловік не міг купити доньці Жені за 10 копійок склянку томатного соку і мало не розплакався з цього приводу. Ну, вірити цьому чи ні, справа ваша. У будь-якому разі Бог їм суддя, якщо це брехня. Так ось Тимошенко, витягнувши цей щасливий квиток в особі чоловіка і його сімейства, починає за кілька років після заміжжя і в момент, коли в СРСР стають легальними кооперативи, підніматися в бізнесі. Вони відкривають мережу відеосалонів, і бізнес іде настільки добре, що пізніше мережа цих відеосалонів дає змогу сімейству почати торгівлю нафтопродуктами. Історія насправді замовчує, як так вийшло і що пов'язувало відеокасети з бойовиками і нафтобізнес. Але в будь-якому разі вийшло так, що вже за кілька років корпорація «Український бензин», скорочено КУП, стала монополістом у постачанні нафтопродуктів для сільського господарства всієї Дніпропетровської області. Я вам так скажу, непоганий стрибок від відеосалонів до монополіста у нафті. І щось мені підказує, що без зв'язків її свекри не обійшлося. Тут, якщо пам'ятаєте, приблизно те ж саме, як ми обговорювали за прикладом Коломойського, який спочатку торгував комп'ютерами з друзями, а потім, прознайомившись із Милославським, батько якого був важливою і відомою шишкою в СРСР, після цього раптом Коломойський і уся ця група друзів стали займатися нафтою теж. Зв'язки, або як це зараз можна назвати, нетворкінг, вирішують все. Тому, дорогі друзі, знайомтеся з правильними людьми. Водночас чоловік Олександр Тимошенко, судячи те, що по зв'язках, створив міжнародну компанію «Сіаль», яка розробляла родовище червоного граніту. Оборот компанії становив 84 мільйони доларів на рік. Але це ще квіточки. Приблизно в цей момент, коли компанія ставала монополістом у Дніпровській області, Тимошенко знайомиться з Лазаренком. Так само ж у середині 90-х Юлія Тимошенко створює разом із Віктором Пінчуком, який теж походить з Дніпропетровщини, корпорацію «Співдружність», яка займається газом. Але ця співпраця була не такою тривалою, як з Лазаренком. Лазаренко вже тоді був наглядачем від президента по Дніпропетровській області, а згодом став її, так би мовити, губернатором. Сказати, що це ще одне важливе знайомство в житті Тимошенко, в принципі, можна. Але воно точно не було випадковим, як з її чоловіком. Тому що Лазаренко контролював усю область настільки щільно, що йому за деякими свідченнями платив за свою можливість працювати просто кожен в області. А отже і про Тимошенко, такого великого гравця на нафтовому ринку, він знати просто був зобов'язаний. Схема у компанії Тимошенко була простою. Вона продавала нафтопродукти сільгоспфірмам, а за бартером від них отримувала їхню ж продукцію, яку перепродавала в Росію, а там закуповувала знову нафтопродукти дешевше і возила їх в область. І все відбувалося по колу. І ось у цій схемі виходило заробляти, судячи з усього, просто гігантські гроші. Тому що, наприклад, у 95-му році її затримали в московському аеропорту Внуково з величезною сумою в багажі. Вона перевозила 100 тисяч доларів. Можливо, це і були гроші, які вона отримала за своєю цією добре налагодженою схемою. Ну і очевидно, що ці 100 тисяч – це просто крапля в морі. За це в Росії на неї завели справу. В Україні, до речі, теж завели, але за 26 тисяч доларів, які в неї знайшли в багажі в Запорізькому аеропорту, закидали її контрабанду валюти. У цьому ж 95-му році на основі її компанії КУП виникають єдині енергетичні системи України, коротко ЄСУ. І так би мовити, хрещеним батько компанії вважали саме Павла Лазаренка. Компанія займалася тим самим, що і КУП, але у більшому масштабі. Закупляли газ в Росії, постачали його на підприємства, а в обмін отримували товар з цих підприємств, який знову ж таки завозили до Російської Федерації, де за це отримували гроші і газ. За даними ЗМІ та оцінками деяких експертів, у той час ЄСУ контролювала 25% економіки України. І користуючись підтримкою віце-прем'єра з питань паливно-енергетичного комплексу, а потім і прем'єр-міністра Павла Лазаренка, впродовж 95-96 років компанія мала монополію на постачання газу з Росії. ЄСУ Тимошенко досягли річного обсягу продажів в 11 мільярдів доларів. З тих часів Юлію Тимошенко починають називати газовою принцесою. Газ постачався в Донецьку, Дніпропетровську, Черкаську, Сумську, Полтавську, Кіровоградську та Миколаївську області. До складу ЄСУ увійшли
увійшли, як говорилося у рекламному буклеті компанії, 20 промислових і комерційних структур, науково-дослідні інститути, венчурні фірми, авіакомпанія ЄС Авіа, два банки Південкомбанк та Слов'янський. Це все стало частиною імперії Тимошенко та Лазаренка, який і просував ЄСУ в потрібних йому місцях через свій вплив у Раді та у владі загалом. І схоже, що Лазаренко просував свої інтереси і інтереси компанії Тимошенко не тільки політичними зв'язками та важелями впливу, які доступні прем'єру, а й вбивствами. Так саме Лазаренко, а потім і Тимошенко будуть звинувачуватися у вбивстві Євгена Щербаня, який створив таку саму компанію для продажу газу компаніям, але вже тільки з Донбасу. І виходить, що Щербань займав величезну долю ринку, яку Лазаренкові хотілося бачити частиною ЄСУ. Достаменно невідомо, хто замовив розстріл Щербаня у аеропорту. Основні версії я розбирав в минулому відео, можете перейти подивитися. Але Тимошенко теж звинувачували у замовленні Щербаня і звинувачував його син Руслан. Це було вже за часів Януковича, коли злочинна влада шукала, як можна надовго посадити Тимошенко за грати. І замовлення Щербаня було непоганим приводом. Хоча якихось доказів, що вона когось замовляла, так і не з'явилося. У будь-якому разі, імперія у середині 90-х росла. І можливо, щоб більше не було ексцесів з затриманням газової принцеси у аеропортах, вона вирішила отримати для себе тоді ще існуючу депутатську недоторканність. Це означало, що просто так народні депутати України не можуть бути без згоди Верховної Ради України, тобто без голосування більшості, бути притягнені до кримінальної відповідальності, затримані чи заарештовані. Це такий собі імунітет. І тому у грудні 96-го року Тимошенко дообирається до парламенту за 229-м Кіровоградським округом з рекордним результатом 92,3% голосів. Пізніше вона вступає в партію «Громада», яка була партією Лазаренка, а згодом Тимошенко стали і першим заступником голови партії «Громада». Було очевидно, що вона один з найголовніших гравців, які були у команді Лазаренка. Ходять чутки, що не просто так вона отримувала таку підтримку від Лазаренка, говорячи, нібито вони були коханцями. Правда це чи ні, невідомо. Але є свідоцтва того, що Тимошенко використовувала свої природні переваги для ведення політичної гри. Так, наприклад, в березні 97-го року журнал «Тайм» повідомив, що напередодні зустрічі Бориса Єльцина та Біла Клінтона Клінтон отримав листа від Юлії Тимошенко. В ньому вона просила порушити питання монополії «Газпрому» на газовому ринку. Цей витік інформації зіпсував відносини Тимошенко з Ремом Вяхірєвим, головою тодішнього «Газпрому». Але, як пише «Українська правда», на одну з наступних зустрічей із головою «Газпрому» Тимошенко з'явилася в короткій спідниці і ботфортах. Також «Українська правда» наводить такий коментар від Юлії Тимошенко. «Я була тоді молодша, і мені такий одяг подобався. Вяхірєв здивувався і запитав, чи може людина, яка одягається настільки екстравагантно, запропонувати щось серйозне. Я думаю, він дивився на мене з батьківською іронією». Втім, це схоже все ж таки подіяло, тому що Вяхірєв тоді погодився на умови Тимошенко і сприяв їй, доки працював у «Газпромі». Самого Вяхірєва звільнили приблизно в той же час, коли у Тимошенко теж почалися проблеми всередині країни. І ці проблеми були теж пов'язані з Лазаренком, як і її успіх. У 97-му у немилість до Кучми потрапив увесь Дніпропетровський клан. Лазаренка звільнили з прем'єрства. Сталося це тому, що Лазаренко намагався посунути з часом від влади Кучму і почав свою гру, щоб сісти вже у президентське крісло. Але Кучма встиг на це зреагувати. На вибори 98-го року Лазаренко пішов з громадою вже як опозиціонер. Шостим номером в списку була Юлія Тимошенко. Вона переходить в опозицію до влади і активно критикує Кучму і тодішнього прем'єра Пустовойтенка. Вона також очолює бюджетний комітет і ініціює бюджетну реформу. Це була одна з причин, чому її потім почали вважати молодою реформаторкою разом з Ющенко. В той же час на Лазаренка відкриваються кримінальні справи, а ЄСУ виштовхують з газового ринку. Податкова навіть висунула проти компанії позов на 1,4 мільярди гривень. За тим курсом це приблизно 500 мільйонів доларів. Це і зараз величезна сума. А якщо враховувати і інфляцію, то можна стверджувати, що зараз це був би приблизно 1 мільярд доларів. І це тільки позов від податкової. Лазаренко вже не думає про перегони і тікає з країни.
Пізніше його затримують у США, де він буде сидіти у в'язниці. Тоді чи то Тимошенко напрошується до президента, чи то сам Кучма кличе її до себе на попити чаю. Це не так суттєво і важливо. Важливо те, що після цієї зустрічі і розмови Тимошенко вдалося на деякий час нівелювати атаки на свій бізнес. Тимошенко досить швидко розриває стосунки з громадою і створює свою партію і фракцію. Батьківщина. Ця партія існує і донині, і є одним з головних довгожителів в українській політиці. У різні часи з цією партією були пов'язані або взагалі Батьківщина взростила таких людей, як Турчинов, який буде пізніше ВО президента, Яценюк прем'єр, Аваков рекордсмен по сидінню в кріслі голови МВГС, а також Наливайченко голова СБУ і багато інших відомих людей, в тому числі, наприклад, і Ляшко. Але такий собі союз про ненапад між Тимошенко та Кучмою буде існувати теж не довго. Вже під час виборів президента у 99-му році ходили чутки, що оточення Тимошенко причетно до фінансування президентської кампанії Олександра Мороза. Це запеклий ворог Кучми і його основний конкурент по життю. Тоді ж Кучма заявив, що про прем'єрство Тимошенко не може бути і мови, адже вона є руками втікача Павла Лазаренка. І тому у грудні 99-го року новопризначений прем'єр-міністр Віктор Ющенко запропонував Юлії Тимошенко посаду віце-прем'єра з паливно-енергетичних питань. Таким чином вона вперше опинилася за спиною Ющенка і програла йому боротьбу за бажане крісло. Тим не менш, посада віце-прем'єра теж був непоганий варіант. І так першою її поїздкою був візит до Москви, де вона визнала незаконний відбір Україною російського газу і борги за нього. А так як вона була одним з постачальників газу до України з Росії, почали говорити про те, що вона таким чином намагається погасити борги власної компанії за державні кошти. Та й ще звинуватила своїх конкурентів по цьому нелегкому бізнесу компанію «Нафтогаз» Волкова та Бакая, що саме їх компанія була винна величезні гроші російському «Газпрому». Також вона нібито почала боротьбу з корупцією в енергетиці. Цю програму назвали «Чиста енергія». Цікаво виходить, Тимошенко – газова принцеса, яка заробила десятки мільйонів на досить мутних схемах постачання газу, починає боротися з мутністю цієї галузі загалом. Серед заслуг Тимошенко у 2000 році її сайт згадує, що уряд виплатив населенню додатково 18 мільярдів гривень. З них 9 мільярдів гривень було отримано за рахунок вилучення коштів з тіньової сфери, заборони бартеру та запровадження конкурентних принципів на енергоринку. Це і справді можна назвати непоганим досягненням. Але таким чином вона частково позбувалася конкурентів теж. І у січні 2000 року фінансово-промислові лобісти з оточення президента, яким така детінізація не подобалася, домагаються підписання президентом укази про її відставку. Тодішній секретар РНБО Марчук пише доповідну кучу, з якої випливає, ніби перебування Тимошенко на посаді віце-прем'єра шкодить національним інтересам України. Її навіть посадять до в'язниці на якийсь час. У той період Тимошенко заарештували за розкрадання при перебуванні на посаді голови ЄСУ мільярда доларів, призначених для оплати російського газу. Також, затвердженням слідства, керівництво ЄСУ давало великі хабарі представникам Міністерства оборони Росії, що дозволило компанії здійснити низку фінансових операцій по відмиванню більше 400 мільйонів доларів. Справу на неї відкриють і в Росії, проте у 2005 році справа буде закрита за строком давності. І у перший раз сиділа у тюрмі вона трохи більше місяця, хоча, як вона стверджує, і в жахливих умовах та зі знущаннями. На мою думку, її швидко випустили з-під варти, тому що у той момент Кучма зіткнувся із так званим касетним скандалом, де було записано, як Кучма наказує позбавитися журналіста Гонгадзе, якого вже кілька місяців шукала вся країна. Тому ще один привід заходу відвернутися від Кучми у вигляді опозиційного політика під вартою йому, вочевидь, потрібен не був. Здавалося б, все, можна закінчувати політичну та бізнес-кар'єру Тимошенко, їхати за кордон і жити на свої мільйони з офшорів. Але ні, вона продовжує боротьбу за владу. Вже за 3 тижні після звільнення Тимошенко стає ініціатором створення форуму національного порятунку, який активно долучається до протестного руху «Україна без Кучми». Це вже скільки раз вона перейшла в опозицію? 2 або 3? Також у 2001 році був створений блок Юлії Тимошенко «Пют», який пройшов до парламенту на виборах 2002 року. І весь 2-й, 4-й роки проходять в акціях протесту «Україна без Кучми», де Юлія Тимошенко та її блок – одні з провідних учасників.
А також тривають переговори про висунення єдиного кандидата на виборах президента у 2024 році, щоб нарешті вже перемогти злочинну владу Кучми. Тимошенко задля більш вірогідної перемоги відмовляється балотуватися у президенти і відступає у бік на користь Віктора Ющенка. І це, якщо чесно, ну досить такий заслуговуючий на повагу крок. Так, можна сказати, що в неї були більш складні плани по отриманню влади, і вона розумніша, ніж деякі, які б на її місці з її можливостями та рейтингами просто вперлися б і не захотіли відмовлятися від крісла президента на чиюсь користь. Можливо, це був якоюсь мірою її такий більш хитріший план – залишитися знову за спиною Ющенка, а потім вже отримати більшу владу. Але чи не заслуговує на повагу настільки розумний крок і поведінка гідна найкращих зразків цивілізованого політичного кар'єризму Заходу? Мені здається, гідна. Але ця моя похвала не відміняє огромної кількості недостатків Тимошенко, які ми вже обговорили і обговоримо далі. І таких вже заслуговуючих на повагу кроків ми більше у її біографії, мабуть, не побачимо. Як я вже сказав, у 2004 році партія «Наша Україна» під керівництвом Ющенка та БЮТ утворили коаліцію «Сила народу». Тоді Ющенко пообіцяв призначити Тимошенко прем'єр-міністром у разі його перемоги на президентських виборах. За результатами голосування на президентських виборах 2004 року у другий тур вийшли Ющенко та Янукович. А напередодні другого туру голосування Юлія Тимошенко закликала усіх вийти на мітинг задля захисту результатів волевиявлення, який переріс у помаранчеву революцію. Тоді Юлія Тимошенко стала одним із ключових облич революції, як позитивним, так і негативним. Її прихильники ідеалізували Юлю, а вороги демонізували. Так, наприклад, добре відомим фактом є те, що нібито Тимошенко погрожувала оточити Донбас колючим дротом. І я добре це пам'ятаю, як це обговорювалося на кухнях серед маріупольчан. Мене як дитину ці слова просто вразили. Але, як виявилося, звичайно ж, не було просто нічого такого. Це були чорні піар-технології. Приблизно такі самі застосовувалися і для зменшення рейтингу помаранчевих в Одесі. Шлося про те, що Тимошенко нібито сказала, що втопить Одесу в Чорному морі і закатає асфальтом одеський 7 кілометр. І вона, на знак того, що жодних проблем із жителями Південно-Східної України немає, 29 грудня у розпал Майдану приїхала до Донецька. Вона одягла на себе футболку донецького Шахтаря і сказала, що перемозі Шахтаря над Барселоною раділи на Майдані не менше, ніж рішенню Верховного суду про проведення повторного другого туру виборів. Але під час ефіру були включення з вулиці, під час яких лунали образи на кшталт злодіка, Тимошенко до в'язниці, Ющенківська повія. Люди на вулиці і ті, хто телефонував у студію, були налаштовані ну дуже агресивно. Водночас Тимошенко весь ефір зберігала абсолютний спокій. Також ходять розмови, що вона провела в момент цього приїзду у Донецьк таємні переговори з Ахметовим. І, можливо, це теж вплинуло і на перемогу Ющенка, і на те, що після не було якихось зіткнень і протестів проти нової влади. Крім цього, вона їздила по всій країні, виступала на мітингах і збирала тисячі людей на заходах для підтримки революції. Вона зіграла не останню роль у перемозі Ющенка. І за це, як і обіцяв Ющенко, у 2005 році Тимошенко стала прем'єр-міністром України. Спочатку її призначили ВО прем'єра, а пізніше 4 лютого Верховна Рада віддала 373 голоси за затвердження Юлі прем'єром. До речі, що цікаво, одразу після перемоги Майдану 28 січня генпрокурор Піскун скликає прес-конференцію і заявляє, що справи проти Тимошенко в Україні закриті. У світі ж тандем Ющенка і Тимошенко, особливо на Заході, сприймався як проєвропейський тандем реформатів, які поведуть країну від епохи кучмізму в найкраще майбутнє. І Ющенко, і Тимошенко отримали дуже багато авансів. Так, наприклад, авторитетний американський журнал Forbes у липні 2005 року, складаючи рейтинг 100 найвпливовіших жінок світу, називав Юлію Тимошенко третьою за впливовістю жінкою на планеті. Здається, перші дві – це Меркель та Клінтон. І Тимошенко з новою командою, прийшовши на свої посади, обіцяли, що будуть проводити реформи і будуть боротися з корупцією та олігархами. І найпоказовішим прикладом мав стати, та й став, приклад повторної приватизації Криворіжсталі. Вся справа в тому, що в останні роки свого президентства Кучма намагався вкрасти та роздати все, що тільки можна, до чого тільки могли дотягнутися руки. Наприклад, в останні роки його президентства пройшла масова приватизація, так би мовити, для друзів. Про цю прихватизацію в мене є окремий ролик.
Подивіться його, якщо хочете дізнатися, як у нас в країні з'явилися олігархи. Новий уряд, який прийшов до влади у 5-му році за президентство Віктора Ющенка, пообіцяв відновити справедливість. За реприватизацію, як прем'єрка, відповідала саме Тимошенко. Але, на жаль, тут одразу почали проглядатися проблеми нової влади. І багатьом стало очевидно, що справедливості справжньої, реформ та боротьби з корупцією не буде. Вступивши на посаду, Тимошенко почала реприватизацію підприємств, якими володіли її вороги, а не усіх незаконно приватизованих підприємств. Дуже сильно постраждали Пінчук, Ахметов і Фірташ. І при цьому реприватизація не зачіпала Боголюбова та Коломойського, які, до речі, та й підтримували помаранчеву команду грошима. Таким чином і пройшла реприватизація Криворіжсталі, яка була доволі прозорою. Аукціон транслювався навіть наживо по телебаченню та приніс бюджету аж 4,8 мільярди доларів. Купив Криворіжсталь індийський консорціум. Опоненти по ТБ говорили, що це розкрадання і розпродаж держави. А вже ж так говорили на каналах Ахметова та Пінчука, які і придбали цю Криворіжсталь у останні роки президентства Кучми. Ця інсайдерська приватизація принесла лише 800 мільйонів доларів, а реприватизація вже за часів Тимошенко та Ющенка – 4,8 мільярди. Тобто ціна при першому продажі була, ну, занижена досить суттєво. Але далі діло не пішло, тому що у помаранчевій команді наростав роздрай, усіх тягнули ковдру на себе і хотіли приймати тільки такі рішення, які принесли кошти їм самим, їх компаніям або олігархам, з якими вони були пов'язані. У першому уряді Тимошенко не було жодного представника БЮТ, лише її давній соратник Олександр Турчинов очолив СБУ, де вони одразу почали працю проти голови МВС Луценка. Порошенко був секретарем РНБО. На своїй посаді він намагався дублювати урядові функції та нарощував свій вплив. Це все викликало постійні конфлікти і чвари всередині команди любих друзів. Тимошенко, а вже ж хотіла більше своїх людей в уряді, а також менше впливу РНБО. А Порошенко почали звинувачувати у корупції. Говорилося, що нібито він свій вплив використовував для того, щоб просунути інтереси російських олігархів та допомогти ворогу Тимошенко Пінчуку. Але разом з тим переконаний, якщо не зробити цього рішуче і жорстко, я підкреслю, невідкладно, в країні відбудеться контрреволюція. Слова, що стали лунати останнім часом в критичному плані про оточення президента, потребують персоніфікації. Назву декого. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Порошенка. Перший помічник президента Третьяков. Кілька їх партнерів, таких як Мартиненко, цинічно і системно реалізують свій сценарій використання влади у власних цілях. Зміст сценарію має наступні основні елементи. Власність, суди, правоохоронні органи, кадри, засоби масової інформації, влада. А сама Тимошенко, схоже, що навіть почала планувати швидкий імпічмент президентові Ющенко. Так вже за пару місяців після перемоги Майдану у березні 5-го року фракція БЮТ у парламенті збільшила свою кількість на 10 людей, переманивши до себе і комуністів, і людей з партії Медведчука СТПУО, і рухівців. Усі, хто готовий був працювати на Юлю і допомагати їй проштовхувати власні рішення у Раді. Їх минулі політичні вподобання не були важливі взагалі. А потім ще від Юлі у вересні готувалося щось схоже на заколот. Багатоденні переговори, які відбувалися на Банковій після заяви Олександра Зінченка про корупцію в оточенні президента і в тому числі Порошенка, закінчилися згодою Ющенка на те, що Тимошенко залишається прем'єр-міністром, але при цьому вона погодиться на відставку Олександра Турчинова, свого союзника. Ющенка, своєю чергою, обіцяв зняти з посади Порошенка і Третьякова, опонентів Юлі. Таким чином, нібито і Юля не посилювалася, але й конкурентів її відстороняли. Ну і цей варіант не дуже Юлі сподобався. Вона хотіла все і одразу. До своєї дачі у Конча-Заспі вона запросила своїх близьких соратників та друзів. Впродовж ночі з 7 на 8 вересня на її дачі побували радник прем'єр-міністра України Михайло Бродський, голова СБУ Олександр Турчинов, генеральний прокурор України Святослав Піскун, міністр оборони України Анатолій Грицевич,
Луценко, віце-прем'єр-міністр України Микола Томенко, відома журналістка Юлія Мостова і за сумісництвом дружина Гриценка. Вони навіть вирішили вночі зателефонувати до посла США в Україні і просили його вплинути на президента України, щоб він не руйнував єдність, яка була створена на Майдані. Це цитата. Тобто таким чином хотіли продавити Ющенкові ідею, що Турчинову знімати не слід. Посол авже ж передав цю інформацію Ющенкові, і він, м'яко кажучи, не був від цього у захваті. Наступного ранку Тимошенко знову прийшла в секретаріат президента і повідомили, що відмовляється від розміну Турчинова. Після кількох годин, проведених у беззмістовних розмовах, Ющенко відправив у відставку все своє оточення, включно з Тимошенко. На думку Тимошенко, Ющенко відправив її у відставку, аби відвернути увагу від звинувачень його оточення у корупції, а також тому, що її рейтинги перевищували президентські. Можливо, це і так, але Тимошенко реально нарощувала вплив і, схоже, насправді збиралася посунути Ющенка. Це чимось схоже на ситуацію Лазаренка та Кучми. Ющенко для неї здавався легкою жертвою. І згодом він назвав призначення Тимошенко на посаду прем'єра своєю найбільшою помилкою. Ось так ось недолуга боротьба між собою Порошенка, Тимошенка, Ющенка та інших призвели до того, що потім прем'єром став Янукович. Бандити отримали реванш. На наступних парламентських виборах у 6-му році БЮТ здобуває понад 22% голосів та 129 депутатських мандати. Проте навіть така переконлива перемога не дозволяє Тимошенко сформувати свій уряд. І вона відмовляється підписати універсал національної єдності, який запропонував Ющенко заради об'єднання усіх політичних сил і проведення вже нарешті якихось реформ. Тому що до цього майже нічого в країні не робилося, тільки були чвари і усі слідкували за цим по телебаченню. І цю єдність Ющенко продекларував з його нещодавним противником на президентських виборах Віктором Януковичем, соціалістами і навіть комуністичною партією. Тимошенко ж переходить в опозицію. Як ми бачимо, не в перший раз і не в останній. Ющенко ж своїм призначенням Януковича на посаду прем'єра та утворення коаліції порозуміння загнав себе у глухий кут. І під час тривалої політичної кризи і нового етапу суперечок між гілками влади об'явив про розпуск Ради та дострокові вибори до Ради. Тимошенко теж підливала масло в огонь. Вона не збиралася якось допомагати Ющенкові, бо сиділа в опозиції і навіть зібрала в Києві величезний мітинг, на якому звучали заклики до Ющенка розпустити Верховну Раду і призначити перевибори, або буде ще один Майдан. Ющенко погодився та видав відповідний указ. У вересні 2007-го після нових виборів БЮТ набирає вже понад 30% голосів виборців. Положення Тимошенко в Раді стає все більш міцнішим, а Ющенко втрачає владу. Тимошенко здається людям більш дієвою і рішучою. І тому такий результат на виборах знову забезпечив Юлії Тимошенко посаду прем'єр-міністра. І це прем'єрство Тимошенко, ну, теж не можна назвати якимось дуже вдалим. Є кілька ключових подій, які потрібно проговорити про її друге прем'єрство. По-перше, це те, що країна і весь світ стикнулися зі світовою фінансовою кризою. Щоб стабілізувати державні фінанси, Тимошенко звернулася до МВФ за позикою. Умовою для позики було те, що Україна повинна була до кінця 2011 року зрівняти ціни на газ внутрішнього видобутку та ціни на імпортований газ, а також припинити дотування цін на імпортований газ, який споживали звичайні люди та комунальні підприємства. Це все призвело до зростання тарифів. І щоб згладити цей ефект та утримати свій рейтинг, бо очевидно, що Тимошенко готувалася до виборів президента 2010 року, вона провела те, що, до речі, обіцяли зробити одразу після Майдану, так зване повернення вкладів заощаджень ще з часів радянських. Це прозвали Юліною тисячею. Говорити про те, що це був популізм і грошей в країні, м'яко кажучи, у такій ситуації не було, думаю, не варто. Ну і також ці гроші, а вже ж ніхто й не інвестував. І населення просто витрачало їх на нагальні потреби у магазинах, що а вже ж вплинуло на суттєвий сплеск інфляції аж до 15% за тільки одне півріччя. Також, окрім кризи фінансової, виникла знову криза політична. Знову розвалилася коаліція, і президент знову розпустив парламент та призначив позачергові вибори. Але БЮТ оскаржив це в суді, і все завершилося утворенням нової коаліції за участю фракції БЮТ, НУНС і Блоку Литвина. Партія Ющенка залишилася взагалі не при справах у Раді. Тепер вже можна сказати, що Ющенко був в опозиції і до уряду, і до коаліції у Раді. Це був дуже суттєвий удар по владі Ющенка і його перспективах на майбутнє президентство. Також Тимошенко почала боротися з компанією «Росукренерго», яка була
була посередником зі схеми постачання газу з Росії в Україну. Ця компанія належала Фірташу, її ворогу по газовому бізнесу. Тоді Україна перейшла на прямі контракти з Газпромом, позбавившись прокладки у вигляді компанії олігарха, яка, до слову, була створена за згоди Ющенка і повинна була приносити чималі прибутки. Але це рішення нібито і було вірним, боротьба ж з олігархами, але викликало це безліч проблем, що спричинило газову війну України та Росії. На 2009 рік Україна не мала контракту на постачання газу з Росії. Також Росія хотіла сплати боргу компанії-посередника Росукренерго у розмірі 2,5 мільярди доларів. Росія почала ультимативно вимагати погашення боргу, погрожуючи не підписати договір про постачання газу в Україну на 2009 рік. У свою чергу Ющенко вимагав від уряду Тимошенко, щоб ціна була не вищою за 205 доларів. У останній день 2008 року було призначено підписання договору на газопостачання у 2009 році. Але того дня Ющенко наказав керівнику Нафтогазу України припинити переговори, не підписувати угоду з Газпромом та відкликав делегацію Нафтогазу з Москви. Проти чого заперечували Тимошенко, тодішній президент Росії Медведєв та Путін. Ющенко вважав, що в Україні є час торгуватися. Нафтогаз йому представив розрахунки, що в Україні надовго вистачить свого газу зі сховищ, адже споживання через кризу скоротилося. 1 січня 2009 року Газпром повністю припинив постачання газу в Україну та запропонував постачати газ за новою ціною – аж 450 доларів за 1000 кубометрів. Це був ультиматум. І Тимошенко вирішила сама домовлятися про нову вартість природного пального. Коли Путін і Тимошенко домовилися про відновлення транспортування газу в Україну, ціна на газ склала 232 долари. Підписані Тимошенко газові угоди з Росією виявилися економічно невигідними, і їх почали називати кабальними. Окрім того, це призвело до повної залежності України від Росії, оскільки передбачало щорічні торги за газ, виходячи з базової ціни у 450 доларів. А ще й скоротити закупівлю газу ми не могли, тобто реформи енергозбереження задля економії державних коштів просто не можна було провести. Саме після цього і в контексті цих торгів Янукович потім в тому числі заради знижки на газ підпише харківські угоди по продовженню перебування Чорноморського флоту в Криму і в тому числі задля знижки не підпише асоціацію. Це буде така базова ціна, задля знижки якої нам буде доводитися віддавати суверенітет. Мені здається, такий і був план Кремля. Взагалі ці газові війни заслуговують окремого ролика, тому що газ як зброя в руках росіян використовується їми всі роки нашої незалежності, аж поки Порошенко не відмовився від закупівлі газу в Росії напряму. Ну і по газовій кризі 2009 року немає в українському суспільстві чіткого консенсусу. Я, готуючись до відео, у тому числі читав дві книги, де описувалися політичні протистояння помаранчевої команди і багато інших подій. Вони є у списку джерел у моєму телеграмі. Так ось в одній книзі звинувачують Ющенка у зраді і праці на Кремль, бо він зірвав переговори. А в іншій вже звинувачуються Тимошенко у тому, що вона агент Кремля. Її вважають кремлівською зозулею, тому що дуже різкі дії щодо Росукренерго призвели до ситуації, що треба було робити новий договір, а значить Росія могла нав'язувати не дуже добру переговорну базу. Ну і також вона сама нібито не мала таких повноважень, щоб їхати до Москви і домовлятися про такі кабальні умови контракту. Саме за це її потім Янукович і посадить за грати. Так, газ отримали трохи дорожче того, що хотів Ющенко, лише на 20-30 доларів. Але проблема була у базовій ціні, яка була аж 450 доларів. Єдиним позитивом цієї умови була відсутність посередників в обличчі компаній-олігархів, які заробляли на цьому мільярди. Також важлива подія під час прем'єрства Тимошенко – це епідемія. Так, окрім ковіду були й інші. Україна зіткнулася зі свинячим грипом. Загинуло приблизно 2,5 тисячі людей. А уряд Тимошенко під цей шум провів схему, яка трохи схожа на корупційну. Україна закупила 300 тисяч доз таких, так би мовити, лік як Таміфлю. Взагалі є дослідження, що цей лікарський засоб просто недієвий і майже ніяк не допомагає боротися з вірусами. Але все одно його закупили. Ну і також дивно це чи ні, уряд Тимошенко закупив 300 тисяч доз не у виробника, а у української фірми. Та й ще й майже у 4 рази дорожче, ніж це пропонував зробити сам виробник. Тимошенко заявила, що вона була налякана вірусом і приймали рішення миттєво. Але, схоже, мало хто її повірив, та й наляканість для держпосадовця не виглядає адекватною реакцією на виклик. Ось на фоні всіх цих скандалів та проблем в Україні Тимошенко наближалася до президента
президентських перегонів. І щоб себе захистити від можливої поразки, судячи з документів, які були знайдені у Межигір'ї після втечі Януковича у 2014 році, вона почала вести таємні переговори з Януковичем про утворення, так би мовити, коаліції, яку прозвали «Широкою», скорочена «Ширка». Це був договір про політичне співробітництво, який мали укласти Юлія Тимошенко і Віктор Янукович навесні 2009 року, і який на декілька поколінь наперед мав законсервувати політичну систему України в інтересах двох найбільших партій. У проєкті від 14 квітня 2009 року Янукович фігурує як сторона 1, Тимошенко як сторона 2. Обґрунтування Ширки виписано необхідністю реформування інститутів державної влади та проведення реформ в соціально-економічній сфері. Так-так, а вже ж все заради народу робилося. Угу. Домовленості передбачали повний поділ влади між Януковичем і Тимошенко до 2029 року, участь у виборах єдиним списком партії регіонів та Батьківщини, а також внесення змін до Конституції для обрання президента в парламенті. Водночас змовники відчували небезпеку з боку Ющенка, який міг зруйнувати сценарій шляхом проголошення дострокових парламентських виборів, тому вони домовилися протидіяти незаконним діям президента України, в тому числі в разі розпуску парламенту. Сторони беруть зобов'язання застосовувати всі заходи та ресурси, включаючи масові протестні акції, а у випадку необхідності застосують відсторонення президента та розпочнуть процедури імпічменту. Плануючи спільне життя на 20 років наперед, Тимошенко і Янукович взялися ділити посади. В розподіл пустили сотню портфелів перших осіб виконавчої влади, а також тисячі посад на місцевому рівні. Причому ці двоє торгувалися за кожну посаду окремо, від голови Нацбанку до Департаменту продовольства. Ось варіант розподілу влади від 14 березня 2009 року. Синій проєкт означає, що він підготовлений Януковичем, який воліє собі забрати силовий блок, а Тимошенко віддати економічний. Але при цьому Янукович хоче залишити за собою посаду голови Нацбанку, а Тимошенко віддати маловпливову посаду голови Наглядової ради НБУ. Однак в ході переговорів, судячи з усього, посаду голови НБУ виділили жовтим маркером, яким позначають квоту Тимошенко. Також вона позначила своїм кольором посаду першого віце-прем'єра, тоді як Янукович – віце-прем'єрів з енергетики, регіонального розвитку та гуманітарної політики. Тимошенко воліє забрати з квоти Януковича міністра охорони навколишнього природного середовища, Державний комітет лісового господарства та Держкомзем. Натомість Януковичу сподобалися посади міністра надзвичайних ситуацій, міністра регіонального розвитку та міністра молоді. Наприкінці списку калькуляція. Під Януковича йде 54 посади у виконавчій владі, під Тимошенко 57. Таким чином вони ділили посади і на місцях, навіть порахувавши, кому скільки звичайних українців перепаде у власність. Янукович отримував 20 мільйонів українців, Юля – 25. Судячи з усього, перші переговори щодо широкої коаліції почалися ще навесні 2008 року. І наочним проявом цього стала мовчазна реакція Юлії Тимошенко на військову операцію Росії в Грузії. Вона просто мило хіхікала з жартів Пуйла про президента Саакашвілі. Все, наверное. Да, ну что можно еще посоветовать и порекомендовать? Двум президентам лучше проводить ужин, если они будут ужинать, без галстуков. Галстуки нынче в цене, не район час. Ну, вы меня понимаете. Владимирович, я точно без галстуков могу проводить ужин. Да. Слопает гости Ющенко еще галстук. З початком парламентської сесії восени 2008 року фракція Тимошенко почала голосувати синхронно з партією регіонів, попри те, що перебувала вона в коаліції з нашою Україною. Коаліція, як це було прийнято у помаранчевих, розпалася, про що я вже говорив, але дострокові вибори також не вдалося провести. А навесні 2009 року партія регіонів і БЮТ вийшли на фінальний етап переговорів. І що цікаво, якщо в 2008 році посередником від Януковича був Андрій Клюєв, то навесні 2009 року в них включився Рінато Хмельник, який делегував Бориса Колеснікова. Однією з умов Януковича на переговорах була відмова уряду Тимошенко від спроб повернути резиденцію Межигір'я в державну власність. Але Ширка, як ми з вами знаємо, не перетворилася на реальність. Янукович відчув, що популярність Тимошенко падає, і зробив заяву, де він визнав, що розглядалося питання виборів президента в парламенті, а також заявив, що це поганий варіант. Таким чином він натякнув, що і сам скоро піде у президенти. Крім того, пізніше Янукович заручився підтримкою
підтримкою Ющенка та групи Фірташа. А вони, я нагадаю, разом займалися Росукренерго. Так ось Янукович почав формувати альтернативний виборчий фонд, окремо від Рената Ахметова, який, мабуть, і хотів, щоб ця широка коаліція існувала. І згодом Янукович відмовився від Ширки. Підготовлений пакет документів так і не був підписаний. Тимошенко у той же вечір, коли Янукович зробив свою заяву у Лаврі, теж зробила заяву. У своєму виступі прем'єрка намагалася зберегти обличчя, але про нерви, які були на межі зриву, свідчить поведінка Тимошенко перед початком запису. Це відео потрапило в інтернет. Звертаючись до режисера, прем'єрка вигукнула, що перед нею зник текст на суфлері, але у цій фразі сконцентрувався весь драматизм несподіваного фіналу широкої коаліції Януковича та Тимошенко. Господи, допоможи. Пропало все. Нет. Сначала поставьте. У меня не то на суфлёре. Ось так Юлія Володимирівна шукала собі союзників будь-де, аби утриматися при владі і нарощувати свій вплив. Навіть Янукович, навіть Путін по газу, це її не бентежило. Але її всюди, можна сказати, кинули, якою б вумною вона там не була. І втеча Януковича з-під шлюбного вівтаря Тимошенко стала точкою неповернення в їхніх відносинах. Політики, які до цього багато місяців готували об'єднання, почали війну на взаємне знищення. Країна входила у режим президентських перегонів. Проблеми для Тимошенко були очевидні. Вона була при владі вже кілька років, а значить для неї на звичайній опозиційній критиці далеко не заїдеш. Ти ж сам влада. І тому всі проблеми в країні були пов'язані з нею самою. Ну і ще й тому, що вона намагалася узурпувати всі досягнення, а за ними й шлейф провалів, то потягнувся. Януковичу ж було набагато простіше. Він просто міг критикувати владу і отримувати на цьому очки, роздаючи обіцянки. Його компанія будувалася на тому, що він чує голоси і чує кожного. Ти вважаєш, що уряд переймається лише тим, як залишитися при владі. Ти відчуваєш себе зрадженим і приниженим. Я чую кожного і кожному готовий допомогти. А ось компанія Юлії Тимошенко будувалася на тому, що вона працює. Усі реальні і нереальні досягнення вона собі приписувала. Ну і також, звичайно, була така прям дуже смішна рекламна компанія Тимошенко під кодовою назвою «Тигрюля». Біла тигриця дійсно існує. Але це дуже рідкісне явище у природі. Її забарвлення не дозволяє їй маскуватися. Тому вона повинна бути сильнішою, спритнішою, витривалішою. Вона не має іншого вибору, як захищати тих, хто поклався на неї. Вона захистить наше майбутнє. Це виглядає як уже повний якийсь вічай її команди, і вона не дарма переживала. Тому що за підсумками другого туру вона програла Януковичу, поступившись приблизно 4% голосів. Вона довго в це не вірила, упиралася, не збиралася йти з посади прем'єра і заявляла, що вибори сфальсифіковані. Але Янукович відправив її уряд у відставку, на її місце прийшов Азаров, а в Раді була сформована нова коаліція на чолі з Партією регіонів. Юля знову опинилася в опозиції. Вже через пару місяців після поразки на виборах ГПУ звинуватила Тимошенко у використанні коштів, отриманих за Кіотським протоколом на виплату пенсії українцям у 2009 році. За правилами Кіотського протоколу на ці кошти треба було висаджувати ліси. Друга відома справа проти Тимошенко стосується автомобілів швидкої медичної допомоги для села. ГПУ звинуватила Тимошенко в тому, що 1000 автомобілів були придбані у кредит, і їх придбання нібито не було передбачено у бюджеті 2009 року. Справи були беззмістовними, і ніяк по них не можна було притягнути до відповідальності Тимошенко. Тому вже у 2011 році справи щодо кіотських грошей та автомобілів швидкої було призупинено. Проте того ж року Генеральна прокуратура України відкрила проти Тимошенко справу за звинуваченням у перевищенні влади та службових повноважень під час укладення газових контрактів із Росією у 2009 році. Тимошенко заарештували, суд визнав її винною і засудив до 7 років в'язниці з
забороною обіймати державні посади протягом 3 років. Суд також задовольнив позов НАК «Нафтогаз України», який вимагав від Тимошенко компенсації збитків внаслідок підписання газових угод. Вона стала винна майже 200 мільйонів доларів. Очевидно, що Тимошенко була засуджена за вказівкою Януковича задля усунення її як головного конкурента від участі у майбутніх президентських виборах 2015 року. Після засудження Тимошенко по газовій справі почали з'являтися нові кримінальні справи проти неї. Так було порушено низку справ, пов'язаних з її діяльністю на посаді керівника ЄСУ. У цих справах Тимошенко судили прямо у медичному блоці у СІЗО протягом 12 годин. Під час суду вона лежала в ліжку і просто у залі суду їй кололи знеболювальне. У Європі та США вироки Тимошенко визнали політично мотивованими, а парламентська асамблея Ради Європи офіційно визнала арештантку політв'язним. І так, вона їм по суті і була. Я не хочу сказати, що справи безпідставні, Тимошенко, я впевнений, є за що саджати за грати, але саджати тільки її і не помічати безліч іншої корупції в країні – це так зване вибіркове правосуддя і усунення політичних конкурентів. До речі, арешт Тимошенко Януковичем був однією з причин, чому підписання угоди про асоціацію з ЄС відклалося з 2011 року на кінець 2013. Тимошенко ж у в'язниці нібито тяжко захворіла і перестала ходити через болі у хребці. Тимошенко перевели з камеру в медсанчастину СІЗО. З моменту ув'язнення вона також тричі оголошувала голодування. Чи була вона насправді такою прям дуже хворою, неясно. На Майдан після втечі Януковича вона приїхала у візку, а вже через кілька тижнів її бачили на підборах у Верховній Раді. Та і якщо подивитися на реальну замучену людину у в'язниці, то це приклад Саакашвілі, який реально вмирає просто на очах. А з Тимошенко є деякі сумніви. Звільнення Тимошенко після перемоги Майдану насправді мало кому сподобалося. Точніше, те, що вона була на волі, всім здавалося добрим знаком змін. Але не так вже й багато людей хотіли бачити її у великій політиці. Виступ її на Майдані засвистали, а її минулі союзники Яценюк, Ляшко, Аваков, Турчинов перейшли або в табор Порошенка, або сформували свої власні політичні проекти. І вони всі ніяк не хотіли боротися з таким політичним монстром, як Тимошенко. Тому бажали б, щоб вона не йшла більшу велику політику. Але на виборах у президенти, де Порошенко перемагає у першому турі, Юля отримує лише 13% голосів, але при цьому займає аж 2-е місце, випереджаючи усіх своїх конкурентів. Вона програла колись своєму супернику Порошенку, з яким вони вдвох і розвалили помаранчеву команду. На парламентських виборах Батьківщина займає останнє місце, і щоб трохи її в раду вони б взагалі не потрапили, залишилися б десь там за дверями, як, наприклад, Свобода тягне бок. Електорат Тимошенко тепер став електоратом Порошенка, Народного фронту Яценюка, Самопомічі Садового та Радикальної партії Олега Ляшка. Кожна ця партія, по суті, нова партія, закривала якісь потреби виборців Тимошенко. Батьківщина Юлі одразу сформувала коаліцію з іншими партіями, але потім, як зазвичай у неї буває, перейшла вона знову в опозицію. Я вже ж готувалася до нових перегонів, до виборів президенту у 2019 році. Своє бачення подальшого розвитку України Юлія Тимошенко представила у програмі «Новий курс України». Ідучи на президентські вибори, Юлія Тимошенко декларувала бажання стати останнім українським президентом. Тобто взагалі відмінити цей інститут влади і зробити прем'єра головною людиною виконавчої гілки влади у нас в країні. Мабуть, вона боялася, що 2 рази у президентське крісло їй точно не вдасться сісти. А ось прем'єром якось вийшло 2 рази бути, то може їй 3-й раз вийде. Із змінами влади в країні пов'язана і одна з головних економічних обіцянок Юлії Тимошенко – знизити ціни на газ для населення. Юлія Тимошенко також була прихильницею продовження мораторію на продаж землі. Також у її програмі був рух у ЄС і НАТО, повернення окупованих територій через запуск механізмів, які передбачені у Будапештському меморандумі. А механізмів там ніяких немає, якщо що. Ну і по класиці, щоб не було олігархів, крадіїв і бідності. Така типова не про що без чіткої і зрозумілої ідеології програма. Стандартний український популізм. Спочатку прогнозувалося, що вона і Порошенко у 2019 році знову будуть опонувати один одному на виборах. І що у Тимошенко цього разу є навіть якісь шанси. Ще за рік до виборів вона дуже впевнено набирала 20% голосів і займала 1-е місце в рейтингах. Але з появою кандидатури Зеленського рейтинг почав падати. І сподіватися їй на вихід до 2-го туру вже не було ніякого сенсу. Також, що цікаво зауважити, схоже, що з втратою влади і впливу у Раді Батьківщина та сама Тимошенко вже відстоювали не власні інтереси, а інтереси тих, хто платить. Є свідоцтва про її співпрацю з Медведчуком, Пінчуком, своїм давнім ворогом, і з Ахметовим. Вона ходила активно по каналах
цих олігархів, ну і є свідоцтво про якісь там таємні зустрічі. Після програшу на виборах президента у Раді теж не дуже задалося. Батьківщина зайняла лише 26 місць і ніяку коаліцію їй навіть вже йти не було потреби. Точніше, її навіть не запрошували, бо у Раді сформувалася монобільшість «Слуг народу», яке без зайвих голосів могла приймати будь-які рішення. Зараз під час війни лідерка Батьківщини має лише два варіанти щодо позиціонування. Або бути союзницею Зеленського, або підкреслювати, чим вона від нього відрізняється. Перший варіант став неможливим ще у 2019 році, коли Зеленський публічно і досить грубо відкинув її пропозиції про співпрацю. Тимошенко напрошувалася на посаду прем'єра і пропонувала посадити своїх людей на солодкі місця. Він її пропозицію відкинув. Тому Тимошенко зараз змушена використовувати звичну для неї соціальну тематику. Батьківщина виступає проти приватизації, бореться за права людей з інвалідністю і так далі. У самій ж фракції Батьківщина ситуація непроста. Адже її депутати прекрасно розуміють, що скоріш за все наступне скликання Ради Тимошенко і команда пропустить. Рейтинги низькі, а рівень недовіри навпаки великий. Особливо згадали про Тимошенко у негативному руслі після розслідування «Української правди» про батальйон «Дубай». Тоді стало відомо, що в січні цього року голова фракції «Батьківщина» відпочивала сім'єю на віллі розкішного п'ятизіркового готелю у Дубаї під час того, як українці потерпали від постійних відключень світла. Тому якось сподіватися Тимошенко на повернення хоча б кудись, хоча б на якусь посаду, не варто у найближчі роки. І сподіваюся я особисто вже, що у великій політиці ми її більше не побачимо взагалі ніколи. Досить напрацювалася. Бо Тимошенко – це уособлення всього поганого, що є у нас у політиці. Жага влади, безідейність, бо все тільки заради вигідних на даний момент особисто її коаліцій. Дії в опозиції спрямовані тільки на те, щоб перешкодити взагалі функціонуванню державні машини. І все це приправлено постійним популізмом і нібито турботою про людей. Щоправда, як про людей може піклуватися людина, яка пропрацювала на державних посадах понад 20 років і в якої нічого за декларацію практично за душею немає, але водночас ця людина постійно світиться на камерах в ультраважкому люксі. Мені здається, така людина піклується тільки про себе. Але попри всі ці проблеми з особистістю Тимошенко, як не дивно, секта свідків досягнень Юлі існує досі. У якому сенсі її шанувальники – це предтеча порохоботів і зелеботів, у яких любов до своїх лідерів просто безмежна. Ну а ви любіть мій контент, натискайте там знизу всі потрібні кнопочки, пишіть у коментарях, скільки всього разів Юля побувала в опозиції, як донат купуйте мій ось такий ось чудовий мерч, ставайте спонсорами, щоб отримати ранній доступ до відео та закритого телеграм-чату, у звичайному телеграм-каналі у мене є список усіх джерел, ну і до зустрічі!